сміятись хочеться. Ой, слухайте, така пригода у мене ото трапилась. Значить, тиждень тому купив собі три пари шкарпеток одного модного спортивного бренду. На секундочку, за 530 гривень. А чим ти думав, дебіл? Та просто продавщиця категорично запевнила, що у них ніжка взагалі не потіє. Угу. Сьогодні понесу їх їй назад, нюхати. Грязне, потне, рване, вонюче носки. До чого це я тему шкарпеток зачепив? А до того, що з Миколаєм вас. Знаю, що полюбляє він оті шкарпетки разом із дезодорантом чоловікам розносити, ніби мужчини ото всі смердючі і у черевиках на босу ногу ходять. Ой, брехня це все. А загалом треба правильно Миколаю свої бажання у листах формулювати, щоб потім не жаліти. От один хлопчик попросив Миколая, щоб як виросте, то на роботу ходити тільки гроші забирати. І Миколай виконав його бажання. Хлопчик тепер працює інкасатором. А одна дівчинка просила у Миколая доступні продукти, безплатну охорону здоров'я, гідну зарплату та таке ж життя. І стала депутаткою Верховної Ради. Малюю, вишиваю, ліплю з глини, кую з металу. У мене багато талантів. А один хлопчик просто попросив у Миколая братика, а замість меншого по амністії вернувся старший. Я вернувся. Тому будьмо уважні з бажаннями і формулюваннями, щоб потім вам матюкатись від того всього не хотілося. Мені вже хочеться, тому далі тим і займусь. Миколаїв і усіх причетних зі святом, з вас Могорич, з мене новини, від яких матюкатись хочеться. Категорично вітаю. Безкарність – найбільше заохочення злочину. Марк Тулій Цицерон. Я ото минулого тижня зловив себе на думці, що хтось би мав вже давно написати казку про прекрасне лебедя. Вловлюєте? Ні. Ну, так як гидке каченя, але навпаки. Спочатку росте прекрасна розумна дитинка, якій пророкують красиві білі крила і перспективу птаха високого польоту, якому всі заздритимуть, а по факту потім виростає якась гидка мразота. Мабуть, багато з вас вже зрозуміли, до чого я ото підводжую і про що далі йтиметься. Так, про малолітнє людиноподібне хуйло, яке з такими ж убогими по місту на авто розсікало і в людей на переході на повному ходу в'їхало. Тему мусолили ледь не цілий тиждень і регіональні, і центральні ЗМІ, тому чергово переказувати всі деталі моторошного інциденту немає ніяких сенсів. Інший момент мене тригернув. Реально багато соцмережних коментаторів у тій ситуації не пиздюків малих, а поліцейських винними назвали. Кузьмі, ти ж та серйозно? Серйозно? Типу, нахіба було переслідувати? Потім би піймали. Блять, здається, люди взагалі... Єбнулись. Ні, я знав, що у нас великий відсоток довбоїв, але щоб настільки упороті, навіть уявити не міг. Це какой-то позор? Так давайте, нехай п'яне бидло теж вулицями собі спокійно їздить. І ні в якому разі їх не зупиняти, бо ж всяке може статись. Хай їде собі. Давайте, нехай під час грабежу поліція не втручається, то злочинці собі просто покатують людей, заберуть гроші і хай їдуть. Інакше ж жертви можуть бути. Давайте злодіїв, гвалтівників, убивць не спиняти, бо ж ще гірше може бути. Курва, які ж люди кончені бувають. Через таке от бидлоття і пропагується, і процвітає у нас безкарність. Бо навіть до недалеких, закононеслухняних громадян доходить. Щоб ти не зробив, подебоширив, спричинив ДТП, украв, зґвалтував, убив, все одно у тебе буде група підтримки, яка у всьому звинуватить кого? Правильно, правоохоронців. Просто жесть. Знаєте, у чому біда соцмереж? А в тому, що душевно хворі можуть вміло маскуватися під духовно багатих і сміливо пропагувати свої навіжені, безумні тези, а обмежені, нездатні аналізувати інформацію юзери, читають і ведуться на все це, або й більше, поширюють далі божевільну, дебільну маячню. Перепрошую за велику кількість обсценної лексики, але наболіло. Їй-богу. Зі зрителі аплодірують, кончили аплодірувати. Алкоголь викликає короткочасне розширення судин та кола друзів. Сальвадор Далі. І що далі? А далі, не спиняючись на червоне світло, ігноруючи всі знаки, розмітку та правила, продовжую мчати, не скидаючи швидкості, і педалювати тему «Долб'йобів за кермом на автошляхах Луцька». За рулем долб'йоб. Про неповноцінних
неповнолітніх недоумків, вже поговорив, пора і на дорослих неадекватів звернути увагу. І далеко йти не довелось. Знову Луцьк, знову Рено Меган, але цього разу про діяння, як писав Саня Гарматний, не мальчика, но мужа. Мужчина не в повному розквіті. Тут муж Смолин, він гарячою напився, добряче взявши на груди оковиту, і сів за кермо авто і ледве не переїхав подружню пару, яка вийшла на вечірнє рандеву пошпацірувати біля РАЦУ. Чоловік, не той, що за кермом, а той, що фланірував пляцом, викликав поліцейських. От наш опра, хай би їхав далі, тож не переїхав нікого. Це, якщо що, такий саркастичний посил до попередніх героїв. Логічно. Неправда ли? Патрульні, які прибули на місце, знайшли і авто, і мужчинчика з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Заявник підтвердив, що саме ця особа накерувала автомобілем. І от скажіть мені, як ви думаєте, що було далі? По-моєму, відповідь очевидна. А далі водій чемно дмухнув у трубку, побачив невтішний результат, визнав свою провину, щиро покаявся, перепросив, пообіцяв надалі такого не робити, помирився з заявниками і зронив скупу сльозу від розчулення. Та хуй там. Воно почало бикувати, і ще й друзі такі самі підтягнулись. Через що довелось додаткові екіпажі патрульних викликати. Коротше, протокол таки склали, а особу отої кончити чоловічої статі таки встановили. Слесарі інтелігент зі середнім образованням. Можна було б, звісно, у цій ситуації побурюватись з приводу безвідповідальності громадянина. Мовляв, чого ж ти вмазав і за кермо сідаєш? Безумовно, це дратує. Але ще більше вибішує, що воно в корінь не праве і починає права качати. Чому за так парень? А кулєгі? Та, блядь, хіба то кулєгі? Замість того, щоб спокоїти розігріту алкопольним товариша, тільки олію у вогонь підливати прийшли срані алкобурці за права людини. Довбані алкошукачі алкопсевдосправедливості. Ну що? Женя! Так і хочеться, щоб таким вельми діловим під мухою громадянам у напої бонусом пурген підсипали. Бодай вони пообсиралися, а не починали під синькою хернею страдати. Це що таке? Це що таке? Як там у класика? Випив? Будь людиною. Бо як тверезим на то все дивишся, це слово, матюкатись хочеться. Манія величі – це хвороба, комплекс меншовартості – теж хвороба, тільки ще гірша. Ліна Костенко. Хотів ото взяти і зробити сьогодні такий собі матюкальний спецвипуск, повністю присвячений водіям, ДТП і навколо ДТПшним подіям. Знаєте, аж чесалось мені в одному місці. Бля, у нього підбородка чешеться. Тим більше, ще один інфопривід для цього, ну, справді достойний був. На світлофорі у Луцьку Мерседес вирішив не зупинятись на червоне і з розгону в'їхав у авто спереду. Більше того, не просто авто, а в службову машину правоохоронців. Таке собі комбо. Чесно, хотілося. Але, як то буває часом під час застілля, хочеться встати і полетіти, а виходить пукнути і впасти під стіл. Три автоновини на одну програму занадто. А то все це слишком много. А для графа де ля Фер слишком мало. Все одно далі не про авто. Давайте про хороше. Володимир силами нардепів Верховної Ради остаточно позбувся периферійної частки Волинській. Yes! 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 Завдяки небайдужості депутатів на місцях і насамперед надзвичайної активності та потужному лобіюванню вирішення питання на найвищому рівні депутатом від Володимира, Ігоря Гусь, респект. Історична справедливість восторжествувала. Так, перейменування міста, так, славному великому княжому Володимиру. Слава Україні! Ще раз нагадаю для тих, хто у танку. Переставка Волинський у Володимира з'явилась за часів Російської імперії, аби вказати на другорядність нашого старшого Володимира і головну роль їхнього меншенького Владіміра. Не того, що хуйло, а того, що на Клязьмі. Археологічні сліди вказують на 1108 год. Основатель Владимир Мономах. Тепер все стало на свої місця, здавалося б, тільки тішся з того. Так ні, далі, як у Конан Дойла, завили тільки не собаки на болотах Баскервілів, а на місцевих теренах автохтонні дебіли. Мовляв, отут-то досягнення, яке серйозне рішення прийняли, не на часі, дайте людям робочі місця, не чіпайте, всі звикли, не мають чим зайнятись і таке різне інше. Людей вокруг мало. Работать не с кем, одни кретины. Оттого и бардак в стране. Давно помітив, примітивні людиська от дуже часто і дуже швидко об'єднуються в групи для того, щоб виплескувати на інших
свою неполноцінність. В Києві працівники вакцинації і антиковідних ограничений устроили мітинг возле Верховної Ради України. А для об'єднання таких обмежених посередностей годиться будь-який, навіть випадковий привід. А тут ціле перейменування. Благо, що спрацювала мудрість про собак і караван. Як не прикро визнавати, але вузько лобу убогість та навіть не комплекс, а власне меншовартість викорінити в електорату – не вдалось, не вдається і найближчим часом не вдасться, бо контингент, якому насрати ковбаса чи колбаса, аби вона була, якому похуй чи Лукашенко чи Путін, аби газ дешевий, якому часто у принципових питаннях «а какая разниця?», на превеликий жаль, не зменшується, а можливо навіть збільшується. Де не важливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятник, ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий. І ладно б тільки престарілі совкудрочери. Так ні, купа молодих туди ж. Людей, які не хочуть чи не можуть мислити критично. А ще ж не забувайте про п'яту колону з аргументами у вигляді хрестів, хоруг, общого прошлого і зброєю під рясами, які вправно насаджують корисним ідіотам потрібні тези зовнішнього ворога, тим самим активно продукуючи ріст ворога внутрішнього. Та й таке, звісно, від того матюкатись хочеться, та найважливіше, що є хоч якийсь поступальний рух. Нехай собі, як знають, божеволіють, конають, нам своє робить. Я ото недавно ходив на зустріч однокласників, слухайте, майже 30 років не бачилися, 3 години пили, сміялись, згадували. Потім виявилось, що взагалі люди з іншої школи і не зустріч випускників у них, а 40 днів по колезі. Але не про те. Лучше все-таки робити раніше, чим позже. До чого це я? А до того, що до наступної зустрічі у програмі «Матюкатись хочеться» не 40 і навіть не 9 днів. Чекати доведеться. Зустрінемось, сподіваюсь, рівно за 7 днів. Щось же і хтось же мусить робити понеділок легшим. See you later, friendi.